Щиро дякуємо нашим друзям-полякам із воєводства Опольського, також із центру їхньої медичної допомоги за цю швидку медичну допомогу, за ті медичні засоби, які приїхали до нас сьогодні в долину. Це є прояв солідарності, це є прояв дружби і взаємодопомоги для нас, для України в цей непростий час. Величезна вам подяка, наші друзі. Також хочу подякувати Богдану Лунігевичу, який особисто за кермом приїхав цією машиною із Польщі сюди в Україну. Сьогодні ми отримали швидку допомогу для нашої лікарні. Дуже щиро дякуємо маршалку польському Анджію Булі і також дякуємо польському центру порятунку Ярослав Костила. Щиро дякуємо вам, друзі, за таку допомогу для нашої лікарні, для нашої громади. Ваша опіка на сьогоднішній день дуже сильно цінується нам. Ми щиро вдячні за все, що ви робите для нашої громади.